Поліцейські вибухотехнічної служби виїжджають на місця події за викликом слідчих. Це ворожі ракетні або артилерійські обстріли, виявлені чи підірвані вибухонебезпечні предмети на відкритих територіях, у домівках або машинах цивільних. Щодня приходиться зустрічатися з такими випадками, як вибухи. Тобто це вибухи через те, що люди за своєю, я навіть не знаю, необачністю, невідповідальністю. Вони беруть ці боєприпаси, вони починають їх чи дивитися, чи щось розбирати. І трапляється просто вибух і такі травми, які не сумісні з життям. На подвір'ї відділу – уламки безпілотників, мін, артснарядів, корпуси та двигуни ракет різного типу. Це те, з чим доводиться мати справу на відкритій території, говорить Олександра. А тут – всередині. Екземпляри того, що вилучають у цивільних. Дуже багато трапляється у нас ручних гранат. Це можуть бути різні гранати, як РГО, РГН чи нові гранати навіть трапляються, німецька та американська, ДМ-51 та М-67. Також трапляються гранати старих зразків, це РГД-5, да, воно ось так виглядає, і Ф-1. 27-річна Олександра Лаврененко вступила до лав вибухотехнічної служби на початку січня 2022 року. До цього дівчина з 2020 року працювала в поліції кінологом. За місяць до повномасштабного вторгнення перевелась до підрозділу, де зараз і служить, на посаді старшої інспекторки. Поки я знаходилась десь місяць тут як кінолог, я зрозуміла, що мені подобається, що мені хочеться тут залишитися, тому що так було питання, чи повертатися, чи бо ну, якби така ситуація, що дуже багато можна зустріти небезпеки на нашій роботі, але я чомусь вирішила залишитись, і я ні разу про це не жалію. Робота у розташуванні та на виїздах по часу приблизно 50 на 50, говорить Олександра. Тут дівчина готує звітні документи, відповіді на службові листи тощо. Мені подобається більше виїжджати, ніж документація. Ну, я думаю, так кожному, хто працює в нашому підрозділі. Командир Олександри Анатолій Чечельницький розповідає, що коли вирішували питання щодо переводу дівчини з кінологічної до вибухотехнічної служби, він побачив сміливу, вмотивовану людину. Ну, я побачив бажання працювати у вибухотехнічному підрозділі. Це в першу чергу. Да, вона була мотивована, їй сподобалась наша робота. Я вам скажу більше, що за 23 роки навіть за 25 років, що вибухотехнічна служба у Миколаївській області, то це перша дівчина. Виїзди на виклики, яких за зміну може бути кілька, Олександра описує так. Я стараюся не дивитися, не проникатися цими відчуттями. Чому? Тому що в мене є безпосередньо своя робота, я повинна знайти, я повинна ідентифікувати, я повинна зробити безпечним це місце. От. Випадків таких дуже багато, і якщо кожен через себе пропускати, то це просто можна зустріти. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.